Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабія ТВ Новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Посадовці Білгород-Дністровського намагаються вирішити проблемне питання щодо каналізаційних мереж по вулиці Ушакова. В Ізмаїльському районі ввели карантин через АЧС. У Білому місті на Дністрі продовжуються капітальні та поточні ремонти. Де наразі працюють підрядники, дізнавалися наші кореспонденти. На трасі Одеса-Рені сталося чергове ДТП. Літо – чудовий час займатися спортом, особливо на березі лиману. Це доводять і юні борці. В Акермані вже п'ятий рік поспіль працює літній кінотеатр «Скайфільм». Чим відрізняється цей сезон від попередніх, про це та не тільки, дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 13 серпня посадовці Білгород-Дністровського разом з комунальниками виїхали на вулицю Ушакова. Вони намагалися розібратися з питанням, з яким звернулися деякі містяни. Там побували і наші кореспонденти. Про що говорили присутні, дивіться далі. Це вулиця Ушакова, що у Білгород-Дністровському. На розі з Ізмаїльською вже багато років йде будівництво готелю. Та поки територію закрили парканом. Жителі, які мешкають поряд, зіткнулися з проблемою. Вот этот хозяин, да, ну пока что он хозяин. Фамилия Мельниченко, да, Григорий Мельниченко. Вот у нас наша канализация, вот она дворовая, выходит к нему вот туда на территорию, там колодец. И, значит, он теперь решил перекрыть все это нам. Сказал, что можете делать туда вниз, сколько вам, да, сколько вам это будет стоить, это его не интересует. А здесь он закрывает это все, потому что это и находится на его территории. Крім того, як розповідають акерманці, парканом закрили приблизно 1,5 метра дороги. І відтепер автівки проїхати не мають можливості, а під час опадів і люди пройти не можуть. Вон зараз построїв вот это непонятно что, что он вообще непонятно строит. Каналізацію здесь, каналізацію, у нас всі документи є, ми коли це все делали. І каналізація, дело в тому, що городская, не тільки наша. Ми за це все платили. Я плачу. Да. Ми к нему никаких претензій не имеємо. Строй себе на здоров'я, хто проти. Да. Тут, оказывается, у нас крыши не такі. Да, у нас все документи. Ми построили все это с водоканалом, все документи є, да, согласование. В свою чергу, друга сторона каже, що проблема з каналізацією триває ще з 2006 року, коли стару будівлю придбали. Зі слів Григорія, в нього є усі дозвільні документи на її реконструкцію. І він не раз звертався в мерію, аби вирішити питання з комунікаціями, які проходять по його території. А паркан – це лише міра захисту від крадіїв. І коли закінчиться будівництво, він його прибере. У меня вот так вот идут трубы ихние, городские, вот так вот, потому что в свое время, когда они прокладывали, здание уже было построено. И они обходили каждое дерево, каждый сарайчик, каждую там машину стояла. И вот так вот они его делали. И сегодня, как только проблема слива канализации, забивается здесь, потому что она неровная. Ну так никто не делает. И поэтому тогда в 2009 году меня пообещали, что с этого люка они уйдут по улице, подключат всех людей, сделают всем благо, у них будет водопровод, у них будет канализация. Максимум, что люди смогли самовольно опять сделать себя в резки по водопроводу, получили там эти техусловия. И что они мне сделали? Они меня обманули в 2009 году. Они получили техусловия на тот люк, где мы стояли на улице. На тех условиях, что к этому люку они все подключаются. Ну вы меня извините, к люку подключаетесь. А дальше с люка куда будет идти канализация? Она идет опять же по моей территории и сливается в городскую канализацию. На останньому прийомі громадян до секретаря Білгород-Дністровської міськради звернулися акерманці, де розповіли про проблему. З цього приводу було створено спеціальну комісію. 13 серпня прийшли на місце, аби розібратися. Та між сторонами виникли суперечки. Послухайте ще раз. Для того, щоб показували, що то не показували, ви повинні бути власником. Поки у вас немає договору оренду або правовласності, ваші права сьогодні не порушені. Ми можемо вам, ви пред'являти можете претензії при умові, коли ви будете власником, ваші права будуть порушені. Сьогодні права ваші не порушені ні в якому разі. Я вам ще раз говорю, незаконне підключення каналізації – це общественний вопрос. Це відносини водоканала і їх двох сторон. 15 років.
З цього приводу висловився і начальник КП «Білгород-Дністровський водоканал». Він запитав, якщо буде прорив, як співробітникам потрапити на закриту територію до мереж, аби все полагодити. Після обговорень прийняли рішення поїхати на підприємство, аби поглянути необхідні документи. Ми сьогодні виїхали, щоб розібратися, піднімаються документи і після цього будемо приймати рішення, як нам вирівняти цю ситуацію. Путі виходу є різні. Я думаю, що один із варіантів – це, можливо, предприниматель, чтобы не ущемлять права людей, проведет им альтернативную ветку, которой они смогут пользоваться. Второй вариант – это мы будем накладывать сервитут по его территории, там, где проходят сети коммунального предприятия. Ну, в любом случае, после того, как будут подняты все документы, когда мы выясним ситуацию, будет принято решение о дальнейшей судьбе этих сетей и о том, как решить проблему, с которой сегодня столкнулись люди во время пользования сетями водоотведения. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Курортні землі вартістю майже 5 мільйонів гривень повернули громаді. За позовом Білгород-Дністровської місцевої прокуратури виконано рішення суду. Відповідачами у справі виступали Затоківська селищна рада та 16 громадян, яким було передано ділянки на узбережжі загальною площею понад гектар для індивідуального дачного будівництва. Наразі свідоцтво про право власності на ці рекреаційні землі у Лиманському районі Затоки визнано недійсними. Їх повернули до комунальної власності територіальної громади. Про це розповіли у прес-службі прокуратури області. Серпня у Білгород-Дністровській міській раді збирались посадовці, керівники комунальних служб, управлінь та установ. Що стало приводом – далі у сюжеті. У Білгород-Дністровській міській раді вже вкотре. У понеділок, 12 серпня, зібралися на апаратну нараду посадовці та комунальники. В порядку денному декілька питань. На початку заслухали начальника відділу бухгалтерського обліку та фінансів. Это распоряжение было создано для того, чтобы все отделы управления подготовили информацию предварительно для составления бюджетного запроса на 2020 год. Уже часть отдела уже подали, благодарю за это. Остальные ждут, распоряжение указано 15 число. Конкретно мы еще не можем формировать, так как нету контрольных цифр. Ще одним з питань порядку денного було планування роботи управлінь. Мова йшла про формування бюджету міста на 2020 рік, програму підтримки комунальних підприємств та не тільки. Найближчим часом чекаємо затвердження бюджетної декларації, що є основним, щодо основних макропоказників економічно-соціального розвитку України на 2020-2022 роки. Також розроблена програма фінансової підтримки комунальних підприємств на 2020 рік. Це зроблено, вона буде подана на розгляд виконавчий комітет ЄБЖ розглянув, а вона буде подана на розгляд сесії, на розгляд сесії. Ця програма була зроблена заздалегідь для того, щоб при плануванні бюджету вже було враховані потреби комунальних підприємств, які ми будемо фінансувати з міського бюджету. На парадній нараді обговорювались поточні роботи комунальних служб. Так, по вулиці Шабській ще працює водоканал. Планує завершити заплановане з дня на день. Висновків експертів щодо утворення провалу по Єврейській та у парку Перемоги на 12 серпня ще не було, відмітила Ольга Трушкіна. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. В Ізмаїльському районі ввели карантин з ЧАЕС. Таке рішення було прийнято Державною надзвичайною протиепізетичною комісією після того, як 6 серпня на території острову Репіда на 115-му кілометрі річки Дунай прикордонники виявили залишки дикого кабана. Того ж дня трубчату кістку направили на експертизу, яка показала наявність вірусу африканської чуми. Острів оголосили осередком спалаху АЧС та встановили карантин в радіусі 3 кілометрів. До речі, населені пункти до цієї зони не входять.
Проте у селах Новонекрасівка, Матроска, Броска та Ларжанка проведуть облік поголів'я свиней. Про це йдеться на сайті Ізмаїльської РДА. У Білгороднестровському продовжуються капітальні та поточні ремонти. Так, підрядники працюють по вулиці Ізмаїльська та Школьна, вимощують новенький тротуар. Чекають на будівельників і на сумнозвісній вулиці Шапській. Детально про це та не тільки вам розповість Тетяна Карпенко. Завершити розпочати – така задача наразі стоїть перед посадовцями Білгороднестровського. Наприклад, своя черга на продовження капітального ремонту чекає вулиця Шапська. По Шапській така інформація. Служба автомобільних доріг Одеської області, я ще раз повторююсь, провели торги. Значить, було три учасника. Приступили к це первого учасника, они, получается, відхилили, там были какие-то порушения, наверное, и акцептовали, то есть признали победителем второго участника, это автомагистраль Південь. Это те, которые и начинали эту работу по Шапской. До 16 августа идет период оскаржения, то есть начиная с 17 августа заказчик уже может заключать договор на продолжение работ по Шапской. Финансирование поступает с державного бюджета на котловой счет областного бюджета. Щодо капремонту вулиці Арцільної, тут роботи теж мають розпочатися з дня на день. Чекають на гроші, контролюють це у міському центрі благоустрій. Ну, все остальное продолжается, видите, продолжаем тротуары. По тротуарам вижу, что закончили. Ну, одну сторону мы завершили, да, как я говорила, у нас тогда был, мы прервали договор в связи с техничной помылкой, но, слава богу, все поправили и вздохнули легко, что мы уже приступили и на вторую сторону, и со стороны четвертой школы. Вот. Постараемся, хочу, конечно, чтобы к 1 сентября хотя бы сторона четвертой школы, вот, прилегающая сторона тротуара была сделана. Ну, постараемся. Триває капітальний ремонт тротуару і по вулиці Школьна. Зараз ми доходимо до железнодорожного переїзду від Карла Маркса до ЖД-переїзду. І потім повернемося сюди, в район Мойки Лідер, де все-таки колегіально прийняли рішення, там, де зброс води йде, зробимо железобетонний такий мостик і з двох сторон примкнемося тротуаром. Ну, ждемо, поки ми викопали котлован, ждемо, поки ґрунт у нас немножко висохне. Тому що планували з понеділка, а в суботу опять пішов дощ, опять там все замокло. Тому прийдеться ще от так от недельку потерпіти. По договорній ціні тротуари по вулиці Ізмаїльської обійдуться в 2 мільйони 600 тисяч. Та сплачувати будуть згідно актів виконаних робіт, зазначила Ольга Трушкіна. По Школьній заплановано 1 мільйон 200 тисяч. Ще мільйон витратять на ремонт будівлі виконкому. Капітальний ремонт двох етажей – це стіни, заміна дверей, пол, проводка, освітлення. Це адміністрація, це лице міста. Поэтому должно быть достойно и красиво и впечатлять. Завершили капітальний ремонт прибудинкової території по вулиці Перемоги 4, 29 та Маршала Бірюзова 4. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. 12 серпня розпочали вимощувати асфальт по вулиці Першотравнева, що у Білгороднестровському. Сьогодні зайшла фірма, виконує ремонт, текучий ремонт дорожнього полотна по вулиці Первомайській. Название фірми «Вібропресбуд». Був розігран тендер, згідно якого вони взяли на себе обов'язкове відремонтувати 3 тисячі квадратних метрів. Обща стоїмость проєкту 1 600 000. Ну і плануємо сьогодні в течение дня, що ці роботи будуть закінчені. В пятницу эта же фирма проводила работы по улице Московской на участке от Николаевской до Измаильской. Как бы пока претензий нет, работы ведутся. Все неточности и недоработки, которые есть, подрядчик выполняет оперативно в рабочем режиме. Поточний ремонт ділянки дороги по вулиці Першотравневій контролює замовник робіт міський центр благоустрій. У Білгороднестровському районі сталося ДТП за участю двох легковиків. На щастя, обійшлось без постраждалих.
13 серпня близько 8 години ранку на лінію 102 надійшло телефонне повідомлення про те, що в районі села Староказачі зіткнулися два автомобіля «Жигулі» та «Мерседес». В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Відносно водія, який порушив правила дорожнього руху, буде складено адміністративний протокол. Мешканця Тарутинського району засудили до ув'язнення за розбещення дитини. 7 років позбавлення волі – такий вирок оголосили 31-річному жителю Української Бессарабії. За даними слідства, у серпні 2017-го він зайшов до знайомої сім'ї в Овідіопольському районі. Поки батьків не було вдома, позвав 8-річну дівчинку до літнього душу та зачинив двері, після чого вчинив розпусні дії щодо неї. Судом чоловіка визнали винним. Про це розповіли у прес-службі прокуратури області. У Затоці знову пограбували туристів. Ось що розповіли поліцейські. В селищі Затока двоє відпочиваючих одеситів стали жертвами грабіжників. Про цю подію до поліції повідомили самі потерпілі. В селищі Затока на станції Лиманська двоє чоловіків 82 та 81 року народження на думці неприязних відносин вчинили сварку із 4 молодими чоловіками із Білгород-Дністровського. Між ними виникла сварка, в результаті чого група осіб із 4 чоловіків молодих забрали у одеситів мобільні телефони, часи та грошові кошти. За гарячими слідами всі 4 були затримані. Наразі вони надають свідчення, співпрацюють зі слідством. Їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення згідно статті 186 «Грабіж». Та обрано запобіжний захід «Домашній арешт». Фахівці ДСНС в Ізмаїлі постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями міста та району на стихійному пляжі біля діорами. Відпочиваючих попереджують про правила безпечної поведінки на воді та нагадують, що це місце є небезпечним для купання. Стихійний пляж біля діорами в Ізмаїлі. Тут постійно проводять інформаційну роботу та нагадують правила безпечної поведінки на воді, адже це місце є небезпечним для купання. На річці Дунай у межах міста Ізмаїл місць масового відпочинку людей на водних об'єктах немає. А експлуатація наявних можливих місць відпочинку людей на водних об'єктах забороняється. Міська влада у своїй роботі керується наказом Міністерства внутрішніх справ України від 10 квітня 2017 року, який визначає вимоги щодо забезпечення безпеки населення на водних об'єктах. Про ситуацію навколо стихійного пляжу в Ізмаїлі розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Перше – це глибина в зоні водного об'єкта, прилягаючих к пляжу і відведеної для купання, повинна бути в пределах 1,5-1,75 метрів глибина. Ширина полоси зони водного об'єкта, відведеної для купання, не повинна перевищати 50 метрів від берега. В місті Ізмаїлі всі міста не відповідають і не можуть відповідати правилам охорони життя на водних об'єктах України, утвердженим приказом МВД України номер 301, так як скорость течения Дуная составляє 0,5-0,9, а при підйомі води 1,5 метрів в секунду. От 0,5 допустимая, а у нас 1,5 максимум. Статистика підтверджує, що не можна нехтувати порадами. У 2018-му на Дунаї загинуло 5 осіб, в липні 2019 року – 2 чоловіка. Під час рейдів відпочивальники уважно спілкуються з фахівцями ДСНС, але просять представників органів влади обладнати пляж та забезпечити безпеку. Цей пляж є стихійним, що купаючись тут, люди беруть відповідальність за своє життя і здоров'я.
беруть відповідальність і несуть відповідальність за своє життя і за дітей, які тут купаються. Тому що руководство не хоче брати на себе відповідальність. Я хочу, щоб ви розуміли, що я тільки пояснювала про те, що є пункти, які повинні бути у санкціонованому пляжі. І їх можна виконати. Але один виконати не можна. Течія перевищує. Вот здесь даже Абрамченко, не если надо, он, чтобы... он у нас хороший мэр, я за него это вот. Но можно же, вот там вот есть место, где каждый год тонут дети и люди. Вот, потому что там, потому что водоворот. И огородить, и даже на земле поставить какое-то это, что здесь водоворот, здесь тянет. Ничего нет. А вот он сейчас, написано. Ну то, ой, то общее. Микола Велів наголосив, що міська влада не має права укласти договір з атестованою аварійно-рятувальною службою для створення рятувальних постів, так як необхідно мати відповідні дозвільні документи. Це паспорт підводної частини акваторії, акт водолазного обстеження дна, карта виміру глибин та акт про усунення небезпечних для купання предметів з дна акваторії пляжу водного об'єкту. Практически дна невозможно вычистить. Он замуливается, заносит всякие предметы в связи с большим течением. И если вы видели, у нас по всей территории, по всему Дунаю, там, где возможны места купания, находятся таблички «Купание запрещено», «Осторожно, обвал», для того, чтобы предупредить людей, что это очень опасно. Отож, питання безпеки відпочиваючих залишається поки що відкритим. Місцевим мешканцям залишається сподіватися, що його все ж таки вдасться якось вирішити. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл Бесарабєтове. У Білгород-Дністровському вже п'ятий рік поспіль працює літній кінотеатр «Скайфільм». Спільний перегляд фільмів збирає городян майже кожної п'ятниці. Чим відрізняється цей сезон від попередніх, дізнавалися наші кореспонденти. 5 років тому команда «Небайдужих городян» запустила у Білгород-Дністровському соціальний проект – літній кінотеатр під відкритим небом «Скайфільм». Перші 2 роки він проходив у парку Миру, наступні 3 – на відкритому майданчику «Дома офіцерів». Проект полностью социальный, направлен на развлечение, на отдых людей, чтобы они могли спокойно прийти пятничным вечером в дружной компании, провести время. Все абсолютно бесплатно, мы ни за что ничего не берем денег, полностью социальный проект. За останній рік проект змінив свій формат. Тепер перед початком спільного показу демонструють соціальні ролики з різних тем. Що подивитися, самі учасники обирають самостійно. Выбор фильмов всегда происходит довольно демократично, кроме 2 случаев. Первый и последний показ мы не объявляем никогда голосование. Голосование на все остальные показы происходит в нашей группе «Скайфильм» в Фейсбуке. Выставляются 4 фильма, люди голосуют сами, какой фильм выигрывает, такой мы фильм показываем. Проект же сформував свою команду прихильників. Це майже 100 осіб, які приходять сюди постійно. Люди приходят с семьями. В качестве сидения в палеты люди с собой берут покрывало, пледы, когда чуть-чуть холодает. Кто-то уже начал приходить со своими раскладными стульями, в которых можно полулежа смотреть кино. Організатори проекту радують глядачів цікавими задумками. Талановиті містяни зі сцени декламують вірші, розповідають про книги, читають реп, танцюють та співають. Для багатьох учасників участь у «Скайфільм» стала так званим трампліном. У нас нету какого-то такой концентрации в городе, какого-то места, где люди могут собраться и просто потусить, пообщаться, обменяться какими-то там идеями, мнениями, просто провести хорошо время. «Скайфильм» — это как пример третьего пространства. Пространство для молодежи, пространство для каких-то социальных активностей. Спільний перегляд фільмів супроводжується розважальною програмою, приймаючи участь у яких у городян є можливість отримати і призи. Каждый наш показ, каждую пятницу, плюс к фильму розыгрыши. Розыгрыши могут быть разные. Вот, например, первый наш показ, который состоялся в предыдущую пятницу, это был абонемент в спортзал и большая пицца. Проект відкритий до співпраці. Організатори сподіваються, що у майбутньому їх задум переросте у щось більш значиме, щось на кшталт відкритого культурного середовища. Та відзначити 5-річчя ініціативи вони планують на останньому показі.
На закрытие это будет, скорее всего, парк мира с большим концертом. Мы организуем концерт и большую программу на закрытие 5-летнего кинотеатра. Любов Поповкина, Анатолий Лукянчук, Бессарабія ТВ. Комплексні заняття – невід'ємна частина тренування майбутніх чемпіонів. А влітку є вільний час для додаткового навантаження. Ось чому на водній станції Білгород-Дністровської ДЮСШ завжди людно. Для цих юних акерманців ранок починається о 8:00. 5 днів на тиждень протягом літа. На водній станції, що у Білгород-Дністровському, тренуються вихованці спортклубу «Дзюдо Тайфун». Хлопці завзято борються, не помічаючи нікого навкруги. В основному працюємо на фізпідготовку, ну і немного технічної роботи, тому що потрібно немного теж віддихати від кімоно. Діти устають, і для них це психологічне, в першу чергу, переключення. Ну і, опять же, тут ми можемо зробити те, що ми не можемо зробити на коврі. Поки можна працювати на свіжому повітрі, організм приймає цей свіжий повітря, тим більше возле води. От. І тут удар більше іменно на фізпідготовку, на плавання, функціональна фізична підготовка. Дзюдо – олімпійський вид спорту. Він на другому місці по популярності після футболу. Тренер каже, що девіз борців – піддатися, аби перемогти. Головне – володіти технікою двобою, а вже потім – фізпідготовка. Понеділік, середа, п'ятниця немножко працюємо більше на заходи в броски, тобто більше технічне таке. Вторник, четвер у нас більше роботи на скорість. Також і по турнікам, наприклад, понеділік, середа, п'ятниця ми працюємо на підтягування, вторник, четвер на упражнення, це виходи на дві, підйом, переворот. Вот, то же самое с плаванием. Понедельник, среда, пятница у нас, к примеру, плавание на дальность. Вторник, четверг у нас с подушкой, там, где больше работают ноги. Об'єднати відпочинок з тренуванням – вдала думка. Адже саме у такій формі діти добре сприймають поради своїх тренерів, а результати не чекають на себе. Мені подобається, що в цьому виді спорту треба, тут треба думати. Не можна просто вийти, можна чисто фізично виграти, але якщо тут не думати, то, наприклад, ти можеш зайти на зацеп і не подумати, що він в це час може тебе сконтрити другим прийомом. А можна подумати і зробити зацеп, він тебе пытається сконтрити, а можна перевести на другий контрприйом. Дзюдо дуже розвиває і розвиває характер і виносливість. Ми тут плаваємо і качаємося, і вона намного, ця тренування, полезніше, ніж в залі. Юнаки старанно відпрацьовують всі елементи. Під наглядом тренера плавають на відстані від пірсу, виконують різноманітні вправи на сходах та турніках. Взагалі, к нам ходять около 100 чоловік, але на водну станцію ходять 10 до 20 чоловік, ті, які не ліняться, скажімо так, ті, які більше хочуть результату, ті, які готуються далі к соревнованням, в основному ходять. Завдяки дзюдо юнаки стають більш витривалими, а головне – впевненими у собі. Займається дзюдо – чистий, красивий спорт, найблагородніший, я вважаю. І вони, як чоловіки, становяться більш благородними, такими здержаними, їх виховують це. Це мені подобається. Ну, хтось може думати, що літом дитина має спати по утрам. Ну, діти у нас такі створіння, які дуже швидко відновлюються. Тому от з утра займався, днем відпочиває, все добре у них. Перед початком школи ще є час обрати для дитини спортивну секцію. Адже завдяки руху можна здобути гарне здоров'я, а можливо відкрити для себе улюблене заняття на все життя. Дитина має вибрати сам свій вид спорту, можливо, спробувати трохи того, трохи того. Но в любом случае он должен заниматься, он не должен сидеть дома. То есть независимо от дзюдо, это борьба, там, футбол, он должен заниматься, он не должен сидеть. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували мої колеги для вас сьогодні. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре та хай щастить!